20 людей постраждало у сутичках із поліцією в Гонконзі. Протистояння поновилися після того, як активісти вдруге зайняли стратегічно важливе перехрестя у районі Монгкок. Раніше поліція зачистила це місце від барикад. У сутичках взяли участь близько 9 тисяч людей. Для розгону протестувальників поліція застосувала сльозогінний газ та гумові кийки. У підсумку 26 учасників акції затримали. Нагадаю, демонстрації в Гонконзі почалися майже місяць тому. Тоді на вулиці мегаполіса вийшло 80 тисяч людей з вимогою самостійно обирати місцеву владу.